Сьогодні з робочим візитом Миколаївщину відвідав міністр інфраструктури України Володимир Омелян. Основна мета – оглянути стан доріг та якість виконаних робіт. Подробиці далі у сюжеті. Це дорога місцевого значення. Щодня по ній приїжджає сотні автівок. У такий спосіб місцеві жителі дістаються до обласного центру. І щодня ця процедура перетворюється на суцільний жах. Тут дорожнє полотно нагадує решето – яма на ямі. Навіть водієві з багаторічним досвідом складно проїхати цю ділянку траси. Це просто-напросто наказання. Це щоб одного депутата сюди, щоб він проїхав на своїй машині, як це ми їздимо. Це щоб встречну, допустимо, я їду, мені, щоб об'їхати, це треба стати, пропустити встречну, щоб поїхати, обминути ями. Це ями страшні. Подекуди глибина вибоїн сягає 40 сантиметрів. Місцеві жителі розповідають, ремонтні роботи тут давно не виконувались, а засипані ями легко розбивають вантажівки. Це все одно, що їдеш по ямам, які зорвані чи снарядами, чи чим, мені здається, в Донбасі навіть краще дороги. Ви далі проїхали. А тут не дороги, а просто-напросто поле. А одним словом, як ви можете описати дороги миколаївські? Не хочу виражатися. Ужас просто. Про те, що на Миколаївщині найгірше ремонтуються дороги, заявляє і міністр інфраструктури Володимир Омелян. В області з початку року ліквідовано лише 26% ямковості, при тому, що дві третини доріг державного та місцевого значення потребують ремонту. За найскромнішими оцінками, це сотні мільярдів гривень, які треба вкласти в дорожню інфраструктуру. Їх об'єктивно зараз немає, тому ключове питання для нас – це створення дорожнього фонду, це проведення дорожньої реформи в контексті децентралізації «Укравтодору», введення вагового контролю і системи контролю якості будівництва і ремонту українських доріг. Після критики стану автошляхів у Миколаївській області був звільнений начальник служби автомобільних доріг. Нинішнє керівництво про проблеми розбитих вщент доріг знає, втім, усю провину перекладає на підрядника. Це неритмічна робота з боку підлегли підрядника, який постійно експлуатує ці дороги Миколаївського облавтодору, який зараз теж не має керівництва. Зараз іде великі проблеми, що стосуються фінансового стану цієї організації, і є заборгованість по заробітній платі. З понеділка на Миколаївщині працюватиме міністерська перевірка. Вивчатимуть усю документацію відповідальних служб за стан доріг. Наталя Приходько, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.